Десь на початок 11-ї вечора я приймала ванну і почула гул, побачила зариво і прильот. Ми дезорієнтували противника, ну це точно факт. Це вже відбулося і відбувається, і допоки все закінчиться, я так думаю, що вони не зрозуміють, що взагалі відбувалося і відбулося. Вони зараз мають серйозний потенціал для оборони. Це правда, і оборону вони побудували ешелоновану, правильну, потужну оборону. Але це вже не та російська армія, яка могла проводити серйозні наступальні операції. Поступово рухаємося до перемоги. Як би там не було, у нас була окупована яка частина території? Ну, більше 40%. Ну, з 24 числа. Угу. Зараз менше 30. Тобто, як ви бачите, прогресія, як то кажуть, на обличчі. Угу. Ми маємо все зробити, щоб 23-го року все закінчити. Під час чергового акту тероризму з боку Російської Федерації розмістили відеозапис роботи ППО міста Києва на власній сторінці у соціальній мережі Instagram, яке потім розповсюджено у засобах масової інформації та телеграм-каналах Російської Федерації. Робила це без злого умислу. Кіберфахівці СБУ заблокували роботу онлайн-камер, які в автоматичному режимі фіксували роботи української протиповітряної оборони. За даними слідства, виявлені відеокамери перебувають на балансі декількох столичних комерційних структур. При цьому доступ до відзнятих файлів був відкритим для широкого кола користувачів, які викладали відео нічної атаки на Київ у загальному доступі в YouTube. Отриману таким чином інформацію окупанти могли використовувати для коригування повторних повітряних ударів по столиці України.
є радар, який забезпечує інформацію, який знаходиться на віддаленні, зрозуміло, що і до 8 пускових установ, в кожній з яких по 4 транспортно-пускових контейнера, які відповідно теж розташовані на певній відстані і забезпечують вже саме бойову роботу пуски ракет. Ось, власне, це і є Петріот. Ну, знищити систему, ну, це якимось там кинжалом, ну, це неможливо. Тому все, що там вони розповідають, я думаю, що нехай залишиться так, у них в їхньому, в архіві їхньої пропаганди. Мене чоловік везе по... Тише, дивися, що там попереду. Везе мене по Південному мосту. Це задоволення не для всіх. Не для слабонервних. Не для всіх, можливо. А тільки мій чоловік мені дарує такі подарунки романтичні. Перепустка, тобі перепустка подарунок.